перша половина цього тижня налякала Україну до Київщини, зокрема, бо раптово повернувся мороз, друзі. Ніхто на нього не розраховував вже, а природа ж почала в свою чергу квітнути. І сподіваюся, що за низький температурний показник вночі ніяк не вплине на результат цьогорічного врожаю. Чого чекати найближчим часом, дізналися наші синоптики Українського гідрометцентру. І свіжу інформацію вже готовий ділитися з вами я. Вітаю глядачів телеканалу «Київ», звітую для вас віддавно зі своєї домівки. Та отже, сьогодні четвер, 2 квітня, і столиця зустріла ясний день, який залишиться до самого вечора. Також проважатиме погоду без опадів після невеликих морозних показників вночі, які обіцяють повернутися в ніч на завтрашню п'ятницю. День невдовзі покаже свій температурний максимум у 10 з плюсом. Взагалі погода сьогодні комфортна та суха. Щоправда, відносна вологість повітря не перевищує 50%. Атмосферний тиск є непрохитним 745 мм ртутного стовпчику, що ніяк не вплине на стан погодозалежних людей. Хороша видимість на автошляхах, як центральних районів міста, таких як Подільський, Шевченківський, так і більш віддалених, тобто Голосіївського, Деснянського та Дарницького районів, обіцяє залишатись до завершення тижня саме таким. Але краще не виїжджати без нагальної потреби, не порушити, будь ласка, умов карантину. В Україні ж, власне, сьогодні, 2 квітня, також без опадів, майже без хмар, і вже завдяки антициклональному полю, яке впливає на нашу територію, потрошку буде градус збільшуватися. Ранок видався холодним, поки що, та по Україні стовпчики термометрів знаходилися у межах 0,5 градусів морозу. Денна ж температура вже прогрівається і невдовзі покаже 12 градусів тепла. Лише до Карпат повернулася справжня зима, адже ще зранку там було 9 градусів морозу, а вдень так і не перевищив, друзі, 0. Вітер, до речі, по всій країні південно-західного напрямку з помірними швидкостями до 12 метрів на секунду. А у Європі на найближчу добу також переважатиме сонячна погода без опадів, адже над більшістю європейських країн зараз також панує поле високого тиску. А от над Середземномор'ям найближчими днями розташувалося декілька циклонів, спричинюючи упадіння інтенсивних дощів у Іспанії та Греції, та навіть снігу у Болгарії. Ну і на завершення додам інформацію на радість киян, адже завтрашня п'ятниця до столиці поверне впевнений плюс та жодної згадки про опади до наступного тижня, так точно. Відкривайте віконця, провітрюйте приміщення, тим паче у Києві зараз рекордно чисте повітря. Залишайтеся вдома, дайте можливість світу стати чистішим. Займайтеся домашніми справами, замовте або навчіть замовляти домашню їжу батькам та взагалі проводьте більше часу з родиною. На цьому ж у мене поки що все. Бажаю більше сонечка у вашому серці, побачимося вже незабаром, просто дивись Київ.